А это то, что осталось от моей квартиры. Вы мне скажите, во сколько можно оценить? Здесь не просто квартира пропала. Здесь пропали надежды, мечты, планы. Костянтин с дружиною зараз живуть у власному гаражі. Всю жизнь работал для того, чтобы жить в нормальных условиях, и все потерял. Потім подружжя показало свою квартиру, що на другому поверсі. Кажуть, електрики досі немає, оскільки будівля сира. То, що падає тут на мебель, купонне відслаюється. І угол, і ліцева сторона, як говориться, видно. Ну, я говорю, ще навіть не знаємо, що у нас під цим. Ситуація на сьогодні наступна. Ситуація на сьогодні наступна. На Медведєва 7 відновлення триває цілодобово. В день працюють 3 бригади, близько 30 працівників, кілька одиниць техніки. Жителям, які потребують житла, ми надали місця в хостелі. Хтось тимчасово проживає там, хтось перебрався до родичів. Один раз на день ми годуємо людей та дають допомогу також волонтери. Нагадаємо, в ніч з 2 на 3 серпня у Дніпровському районі Запоріжжя горів дах 4-поверхівки на вулиці Сержанта Медведєва 7. Там тривали ремонтні роботи з залученням відкритого вогню. Пожежу гасили 60 рятувальників. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки».